Виняло би ще давно. Три, чотири. Слава Україні! Героям слава! Друзі, доброго дня! Вітаю вас всіх на нашій недільній трансляції 6-го туру «Еластіко». Ми продовжуємо спостерігати за нашим турніром, як хто грає, як хто виграє. Всіх вітаю сьогодні в цю таку трошки похмуру неділю, але цікаво, тому що нас впереді очікують, попереду, прошу, очікують 9 прекрасних матчів сьогодні між командами. І розпочинає сьогоднішній день команда білгородців та команда Острота 2009. Ну і будемо дивитись, будемо спостерігати, будемо вболівати разом з вами за командами. Так. Я думаю, все сьогодні буде чудово. Хочеться одразу розпочати, знаєте, з такої ремарки і побажати здоров'я Тарасу Диннику в вчорашньому матчі Дніпро-М. Тріумф, на жаль, сталася трошки погана ситуація, і Тарас Динник вибув, я думаю, на останнє багато часу. Будемо сподіватися, і головне, бажаємо йому здоров'я, і тільки здоров'я, щоб відновився та повернувся у футбол. Друзі, Білгород, Острота 2009. Білгород у нас грають в пурпурових кольорах, світло-пурпурових. Вони зараз з м'ячем. І я перейду до складу команд цих молодих юнаків, молодих чоловіків. У воротах Дмитро Банніков під першим номером, 8-й Денис Мнишенко, капітан команди та організатор. 32-й Анатолій Бондаренко, 6-й Павло Мосійчук, 33-й Андрій Ігнатенко, 11-й Денис Карпенко, 77-й Ілля Блейчик, 99-й Єлісов Максим та 10-й Владислав Щельцев. Такий состав сьогодні, склад у команди білгородців. Скиба Володимир присутній, і ви його зараз можете чути на трансляції. Але ж в минулому матчі Скиба отримав червону картку, тому сьогодні відсутній. Такий склад Острота у білгородців, перепрошую, повноцінні дві четвірки є. Банніков на місці, забирає цей м'яч, його вистачить, я думаю, на весь перший-другий тайм. Я думаю, більш-менш команда білгородців задоволена своїм складом на сьогодні. Острота 2009, у нас грають у воротах Юрій Васильченко, голкіпер та капітан та організатор команди Острота. Він зміг надихнути, таке друге дихання відкрите цьому колективу. Ну, і все достатньо, ну, скажімо так, успішно. 22-й Вадим Мальзюк. Нульовий Кошак Микола. 11-й Василь Данилко. 9-й Володимир Рикаль. Без номера грає Дмитро Мінін. 88-й Олександр Устіловський. 5-й Тарас Латуринський. Та 2-й Олександр Шеремет. Ось який провал зараз в обороні команди білгородців, але ж спростовує свій момент, я так розумію, Мінін. Головні арбітри сьогоднішнього матчу і в цілому сьогоднішнього дня – це Євген Ільченко, ближче до нас, та Назарій Волощук на дальній лінії. Трошки був зараз він в кадрі. На камері з вами Євген Лавренов.
партнери нашого турніру – компанія «Файна форма» та пивний бар «Ель Хмель». Всі пива Всесвіту зібрані в одному місці. По спеціальному QR-кодику на трансляції можете замовити додому або прийти в цей прекрасний бар та випити там. Ось якось так. Зараз можемо спокійно зануритися у футбол. Дякую ще раз та всіх вітаю. Хто зі мною поруч, напишіть, будь ласка, як звук, як картинка, чи все добре, чи все вас влаштовує сьогодні. Банніков. М'яч забирає, трошки пройшовся, одразу віддав м'яч на Ігнатенка. Той тягне, тягне, потрошки тягне. Бондаренко, ще далі, Щельцин. Через назад. Помиляється, але ж тут Банніков вчасно виходить. Дмитро зворіт, та цей м'яч вибиває за межі поля. Латуринський не встигає за ним. Скидання туди, знову помилка, але зачепити за цей м'яч Мусійчуку не вийшло. Помиляється Данилко, перехоплення зараз від того ж самого Мусійчука. Ну і Данилко відпрацьовує на пару з Рикалем. Плечик. Карпенко. Ігнатенко. Випускає м'яч Ігнатенко. На жаль, залишається без м'яча команда білгородців. Перехоплення. Ігнатенко. Блейчик. Ілісов, перепрошую. Блейчика. На полі я так... А ні, він є, перепрошую. Так, він є, але ж 77. Яке гарне зараз закидання. Ілісов. І Васильченко просто вибуває сюди кудись, в бік воріт суперника. Гарно розбирається зараз Мусійчук. І перехоплення від Латуринського. Латуринський залишається на м'ячі, починає свою атаку для команди Острота. Латуринський втикається там в кут поля. Ну, як висновок, нічого не заробляє для своєї команди. Ілісов. Ігнатенко. Не вийшло. Не вийшло у Карпенка щось робити. Вдалого для своєї команди, як і не вийшло зробити вдалого. Угу, все ж таки, Юра. 32-й номер. Не в заявці, я не бачу. Ну, не в заявці, точніше. Не в протоколі. Треба буде запитати, хто саме грає під 32-м номером. Можливо, той самий Мінін. Туринське перехоплення від нього. Ну і Нищенко. Нищенко отримає перший фол і жовту карту. Контролює м'яч Острота. Аркаль побуває по воротах. На жаль, не точно для його команди. Ну і команда білгородців буде. Буде зараз робити свою справу. Рикаль. Вітаю, вітаю. Та начебто передивився по телефону. Все добре повинно бути. Зараз хлопочок був. Можна отримати ще одне попередження. Латуринський пробуває. Банніков не фіксується. М'яч не встигає. Мандзюк. Повезло зараз Дмитру Баннікову, що просто не встиг
Мандзюк на цю ситуацію. І зараз знову контратака білгородців. Нічого. Тільки Кутовий заробляє. Денис Карпенко, ще Мнишенко. Постріл від нього повз ворот. Ще один фол. Пробуває. А Туринський повз ворот. Скидання, Блейчик з'явився на полі. Туринське перехоплення. Починає Тарас свою контратаку для своєї команди. Знову постріл, знову не точно. Закид сюди, але зовсім нічого. Одразу скидання. Вінін. Треба до кінця грати. Блейчик на перехопленні. Починає свою атаку. Зміщиться трошки вище. Блейчик. І у нас тайм-аут для білгородців. Ні, тут у когось вайбер телефонував. Не дуже розіграла цей тайм-аут, цей аут команда білгородців. Тайм-аут у нас був невеличкий. Вибачте, друзі, такі технічні моменти. Артур налаштовував тут моє робоче місце. У мене трошки інакше, так і не таке бачення, як в нього. Мені головне, щоб був тут порядок, можна було розвернутися хоч якось. Ну, то таке, знаєте, особисті моменти робочі. Білгородці з м'ячем. Нічого. Зовсім нічого. І по-новому зараз білгородці будуть будувати свою атаку Мнишенко. Мнишенко. Ні, ні, не проходить. Не проходить. На жаль. Щільцин. І по-новому треба знову відбирати м'яча, будувати свою атаку. Ага, друзі, зрозумілося. Одну хвильку зараз спробуємо поладнати. Одну хвилину. Там чай, стоп. Є,
Не буде, Жек, не буде. Не буде, Вара, не буде. Не буде. Не відкидує. Зараз. Ні разу. Ні разу. Шосто номер. Ні разу, ні разу, ні. Взагалі. Не відділи, так. Так. Ну, вони тільки бачать свої. А, ви є. На. Тільки не чисто. Вибачте, хлопці, нагадайте мені, будь ласка, хто забив? Забив... Рекаль, так, да, все, зрозумів. Вова. Ні, чого. Перед, перед цим, до речі, його тут затримали. Так, я, ні, нульового. Я бачив. Давай, да, друзі, забуває команда Остроти. Трошки так, якось все, все одразу, знаєте. Все одразу вийшло, не знаю, чи вдалося вам... вдалося вам подивитись саме цей м'яч, вибачте. У нас десь залишилось 4 хвилинки, 4,5 хвилинки грати зараз до кінця, друзі. Зараз, вибачте, трошки за таке незрозуміле коментування, тому що процеси і намагаєшся все встигнути. Мандзюк тим часом. Ще один Мандзюк забиває м'яч. Була в ній гри, мабуть. Будь ваша. Давай, давай, свої. Що ти умічиш? Де? Перетягуй. Нормально. Ой, хорош. Каль, знову бере охоплення. Давай, давай. Все ж таки вдається зараз пробити по воротах мінімум. Блядь, скажіть мені. Перехоплення від білгородців, острів повз ворот. Назад, Дєня, допомагай тому! Все, друзі, начебто я з вами. Все записав, все можна подивитись. Ну, тут залишилось у нас небагато.
до кінця першого тайму. 0-2 на користь команди Острота. Да, ось зараз начебто все добре. Забили Мандзюк та Рикаль. Єдине, що треба уточнити, хто саме віддавав гольові передачі, це обов'язково. Тому що трошки цей момент я прогавив, не подивився, саме бачив момент забитого м'яча. Ось останню передачу віддавав. Не скажу вам. Ну, зараз будуть команди змінюватися сторонами, та я уточню. А Туринський змінчив. 2.5 хвилини. Рикаль через назад до Туринський. Данилко. От і Хесенко прорвався, по флангу не вийшло. Блейчик з м'яча, постріл від нього. Повз ворот. Одразу скидання від Васильченка. Тут Данько. Ах, отримує. Отримує ушкодження. І м'яч залишається для Остроти. Саня, більше ззаду. Прохоплення. Ай, не вийшло. Акцентовано вдарити зараз у Данилку Василя. І треба повертатись додому. Білгородці в атаці. Ігнатенко. Повзворота Ватеринський. І у нас кутовий буде для команди Острота. Туринський повз ворота. Друзі, зараз буду дивитись, що саме, чому. Можливо, прийдеться трошки перезапуститись. Прекрасно. Скажи. Пам'ятаєте, хто там вдома, хто в гостях? Зараз. Так, да, пам'ятаєте? Так. Супер, дякую. Женя. Якщо що, хвилин 5 вар відсутній поки що. Ну, просто більш цей. Там час не налаштований. Так, там час вже не налаштований. Внімательний, будь ласка.
так і налаштований. Від коли не чекав, 41 минут варно спрацювало. Кошак, перехоплення від нього, Латуринський, Кошак. Микола, ну спростував момент. Не забувайте, команда. Не виходить, щось не виходить. Мінін до кінця грає, ну, одну м'яч вибивають в нього з-під ніг. Перехоплення зараз і Лейчик забиває. Ну, от якраз почалась трансляція під його фанатську базу, якраз Лейчик забиває. Якось так, знаєте, що вчора перший запуск якось у нас не задався, не видався, що сьогодні у нас перший запуск якось не задався, не видався. Не знаю, не розумію, то чи в мене інтернет тормозить, то чи ну, не хоче саме мобільний інтернет працювати. Ну, от начебто налаштувало все добре, друзі. Потужний постріл від Лисійчука. Ще.
Есть, конечно, есть. Даю. Що там Банніков отримає ушкодження. Що там Дмитрику? Виходить за межі поля і з'являється, хто у нас? Хто зараз займає рамку воріт? Я так розумію, Павло Мусійчук і займає. Так, неприємно для Маннікова, на жаль. Я так розумію, для нього гра сьогодні закінчена. Ось, ну. Бажаємо тільки здоров'я, ну щось цей тур якось так трошки омрачен ушкодженнями, травмами. Ну, бажаємо тільки всім здоров'я, щоб все було добре. Треба було вводити м'яч правильно, так мами до вороці, м'яч переходить до Остроти і вони будуть починати робити свою атаку, але ж не дуже довго одразу. М'яч виходить за межі поля. Друзі, продублюю состав команди Білгород та Острота. Склади у воротах. Ну, був Дмитро Банніков під першим номером. На жаль, тільки що буквально 5 хвилин назад отримав ушкодження. Восьмий Денис Нишенко, капітан команди та організатор. 32-й Анатолій Бондаренко, 6-й Павло Мосійчук, 33-й Андрій Гнатенко. 11-й Денис Карпенко, 77-й Ілля Блейчик, 99-й Максим Єлісов та 10-й Владислав Щельцин. Ось такий склад у білгородців. Була повноцінні дві четвірки, на жаль, вибив. Стосовно гравця Дніпро ЕМ Тараса Динника, на жаль, вибув він достатньо надовго і достатньо жорстко. Повністю переломана вся стопа і, як мені сказали, що нога трималась тільки на малій берцовій, як то правильно, кістці. Все інше, просто все поломано. На жаль. Ну. Хлопці, спокійно, будь ласка, хлопці. Ну дійсно, ми даємо 5 хвилин перед кожним матчем розімнутись. Ну, будь ласка, давайте нормально ставитись. Кому? Повзворота пробуває, я так розумію, Бондаренко, да, одразу на заміну. Пробуває по воротах Мінін. Перехоплення, Мандзюк, вихід сам на сам, Нищенко тут зовсім один, ну і він рятує свою команду, не віддає передачу. Наліво на Данько, Данилко, перепрошую. Постріл від кошика. Не точно, взагалі не точно. Нищенко. Команда Острота, до речі, представлена. Давайте одразу білгородців підказало. Острота 2009 у воротах Юрій Васильченко під першим номером, 22-й Вадим Мандзюк. Нульовий Микола Кошак, 11-й Василь Данилко, 9-й Володимир Рикаль, 32-й Дмитро Мінін, 88-й Олександр Устіловський, 5-й Тарас Латуринський та 2-й Олександр Шеремет.
такий склад. Головні арбітри цього дня, до цього матчу, Ген Ільченко та Назарій Волощук. Ільченко трошки ближче до нас, Назарій на дальній, на лицьовій. Ми на камері з вами Євген Лавренов. Друзі, напишіть, будь ласка, як зараз, як ото по звуку, як по відео, чи все добре, перезавантажили трансляцію. Ну, знаєте, що вчора, що сьогодні, перший блін комом вийшов, на жаль. Запустились, начебто все ок, почало щось неправильно працювати, перезавантажились. Ну, вчора другого, одного разу було достатньо. Боротьба. Штрафному майданчику команда «Острота». Ну. Мандзюк. Мяч котився і за лінію. Да, можна притримати рукою в таких випадках. Та, у нас 9-10 хвилин залишається до кінця другого тайму. Рахунок у нас 1-2 на користь команди «Острота». Ну, є всі шанси для того, щоб білгородцям зрівняти рахунок та вийти вперед. Ну, от сьогодні, як і знаєте, трошки жартували з хлопцями з Білгорода. Сьогодні скиба відсутні, сьогодні переможе. Ну, так, всі посміялись, ну, побачимо зараз. Якщо це буде так, то це, звісно, буде, ну, не то, що несподівано, ну. Всі гравці білгородці вміють та знають, як грати цей вид спорту, тому. Ну, точна передача. Васильченко. Так, скидання. Мінін м'яч приймає. Трошки лівіше. Зупиняється. О, з'явився і Устіловський на полі. Не було його в першому таймі. Постріл! Як забуває Мінін зараз. Скидання від Данилка, але, на жаль, м'яч до Латуринського не доходить, і це аут для «Остроти». Зібрали, ну все, притримував Латуринський. Свого опонента і заробив жовту картку для себе. Ще й третій командний фол для «Остроти» в цьому матчі. Розіграли білгородці, одразу простріл. Далі, ну, не вийшло зараз у Щельцина акцентовано зробити постріл. Ну і помиляється тут Мосійчук. З передачею занадто сильно для нього це було. Не поки нормально, а нормально все завжди буде, Макс. Вітаю. Лишенко. Стиловський
перехоплення від нього. Мишенко, неточна передача від вісімки команди. Білгородців одразу на зміну побіг Бондаренко. Ну і Устіловський, він не буде поспішати. Сашко. Даня Мишенко перший на м'ячі. Вибиває. А хто сьогодні повинен? Корненко? Ні, Корненко забухав. Мішким проспав. А, зрозумів. Гарна передача. Усіловський розряджає ситуацію. Ну все, що тільки можна, зробив там Карпенко. Для Щельцина не вийшло в нього пробити. І це кутовий для білгородців. Просто в руки Васильченко, одразу скидання. Данилко не проходить зараз Мосійчука. Знову контратака для білгородців. А чому? Владислав Щельцин, що з гафою до перемоги та забити другий інший м'яч у ворота команди Острота, не зрозуміло. Карпенко не проходить. Нищенко. Охоплення. Карпенко просто вибиває м'яч. За межі одразу на заміну. Ну, трошки надихали вже гравці команди білгородців. Данилко. Ну, щось якось незрозуміло заведені гравці, як я вже і казав. Даєш грати – погано, не даєш грати – теж погано. Ну, щось незрозуміло. Кутовий для команди Острота 2009. Пекаль розіграли. Мінін. Пекаль. Далі ні. Не проходить зараз, але ще один кутовий для остротівців. Поруч Мінін, але простріл туди, в центр штрафного майданчика, не вийшло. Лейчик не встиг відірватись. І що у нас? Данилка отримує жовту картку. Нищенко. Острота 4 фоли. Да, виграють, але 4 фоли є вже у Остроти, і це дуже небезпечно. 2,5 хвилини ще грати, я думаю, можна спокійно в такому темпі наразити себе на небезпеку. Перехоплення до Стіловського, Сашко купається не за голову. Ну, трошки зрозуміло, що Острота, скоріш за всього, сьогодні перемагає, як би то не звучало зараз з моїх вуст. Як виявилось, хіба не вистачає білгородцям, не вистачає цього трошки топорного, можливо, футболу, коли можна просто бігти вперед та бити. Ну, я буду дуже вдячний, якщо команда білгородців послухає мене і щось трошки змінить в своєму футболі. Трошки якось роздасть, додасть і повернеться на свій рівень, який вони показували у літньому кубку. Лейчик. Виходить передача Ігнатенко. Ігнатенко на Блейчика, Блейчик, Ігнатенко знову. Ігнатенко не намагається хоч якось трошки розібратися, ці два юнака, не виходить. Нищенко, Ігнатенко, в контролі команда білгородців, знову Нищенко, гарний розрізна передача, Блейчик з лівої, зовсім не точно. Васильченко, Юра, далеко-далеко вперед, скидання, Мусійчук. Yes, please.
м'яч не вийшов і можна продовжувати. Ну, от одразу, коли м'яч опинився у команди Острота, одразу Васильченка, оп, все, не вийшов. Мандзюк. Центр. Мінін. Кошак. Так, Микола тягне цей м'яч. Ну, хтось йому на допомогу прийде чи не прийде. Такає зараз. Ну, Гощенця не зрозуміло, так ще подивився на Миколу. Фол. Острота п'ятий командний. Ну, от якось щось не в дуже гарному дусі зараз з команда Острота. Мінін, постріл від нього, Мнишенко блокує. І на цьому все. Завершуємо 1-3. Острота перемагає.